Приморський район Одеси, вулиця Маршала Говорова. Тут знаходиться Довгобуд, вірніше знаходився. Зараз тут повним ходом йде будівництво середньої загальноосвітньої школи. Як це стало можливим? Дивіться далі, тільки в Одесі. Мікрорайон біля парку Перемоги між вулицями Сегецькою, Армійською та Говорова почали забудовувати лише у нульових, але надшвидкими темпами. Комфортні квартири з видом на парк у престижному районі користуються популярністю. З одним суттєвим але – відсутність школи. Вона, щоправда, була тут запланована. Та розпочату у 2008 році будівництво майже одразу призупинили за причини відсутності фінансування. Прежде чим вистраювати такий огромний мікрорайон, потрібно подумати прежде всього о школах і о садиках. Це найголовніше, тому що часу не втрачати, возити дітей в різні райони. За будівлею закріпився статус безнадійної недобудови. Аж допоки одеська мерія на чолі з міським головою Геннадієм Трухановим не вирішила зрушити питання з місця і знайти шляхи його вирішення. 2016 рік став для мешканців мікрорайону доленосним. Було прийнято однозначне рішення – школу добудувати за бюджетний рахунок. Відтак, це перша за 26 років незалежності школа, що будується в Одесі з нульового циклу. Ви бачили, як безвідповідально проводили здесь, отдавались разрешения на строительство многоквартирных домов без учета парковочных мест и так далее, и так далее. Сьогодні ми вынуждены исправлять ситуацию. Наразі тут створюється найсучасніший шкільний заклад. Школа розрахована на 1000 місць. Загальна площа будівлі майже 14 тисяч квадратних метрів. Тут розташувались класи. Молодша школа має окремий вихід на вулицю. Також окремо розташувались майстерні. Перед головним входом – майданчик для урочистостей. У школі два спортзали площею близько 400 квадратів кожен. Є актова зала та їдальня на 350 місць. Діти отримують абсолютно моднішу, шикарну, класну, насичену всіми останніми технологіями для навчання речами школу, де вони зможуть провести найкращі, скажімо так, моменти дитинства і юношества. Очільник міста Геннадій Труханов поставив комплексну задачу – не просто збудувати учбовий заклад, а й створити комфортне середовище для школярів з точки зору як навчального процесу, так і просто перебування. Над внутрішніми приміщеннями працювали молоді дизайнери. Вони створювали простір, у якому хотіли б навчатися самі, якби були дітьми. Все витримано у спокійних кольорах, а прикрашає інтер'єр графіка Кандінського. Саме її використали як референс. Є стереотип о том, що школа – це скучно, це уныло, це домашнє завдання і ще якісь дитячі травми. Ми хочемо підкоригувати. Тобто вопрос в тому, що дизайн – це, скажімо, комунікативна функція цього учреждення. Чому б його немножко не розвеселити? Сучасний у цій школі не лише інтер'єр. Тут створене максимально безбар'єрне середовище, пандуси та ліфти для візочників. Приміщення обладнано новітньою системою пожежогасіння та димовідведення. Передбачені гідранти та резервуари для води. Використовуються прогресивні енергозберігаючі технології. Перше, те, що ми утепляємо фасад. У нас вентилюємо, утепляється спеціальною мінеральною ватою, плюс все окна у нас двухкамерний стеклопакет, який є термозбережаюче остекління. На пришкільній території розташувались два ігрових майданчики – поле для футболу та волейболу, бігові доріжки. Вже 1 вересня тут відбудеться перший дзвоник. І сотні дітей підуть навчатися в нову сучасну школу, на яку чекали більше 10 років. Завершення таких недобудов – вже звичайна практика одеської мерії. В першу чергу міська влада допомагала завершити багатоквартирні будинки. Кинуті шахраями-забудовниками у стані готовності на рівні 30-50%. Лише покинутих проєктів сумнозвісної компанії «Альянс» було добудовано 5. А це тисячі сімей, що отримали власне житло. Жилі будинки, недостроєні сади, недостроєні школи і так далі. Ось такі, знаєте, пам'ятники безхозяйственності були розбросані по нашому місту. І, звісно, коли ця команда прийшла сюди, то одно із ключових, можна сказати, стратегічних направлень було навести порядок в цій отраслі і ось ці недострої довести до ума, закінчити. Тим часом зараз ведуться роботи і у декількох існуючих школах. За рахунок бюджету виконується капітальний ремонт у 86-й школі на Академіка Вільямса. І ще двох школах.
школах на вулицях Болгарській та Круговій. Стартували роботи у школі 26 на Старопортофранківській. Будується двоповерхова споруда у 4-й гімназії. Там розташуються спортивна та актова зали. Перше за багато років Одеса та одесити отримують функціонально та естетично прогресивні та сучасні школи європейського рівня. Інвестиції в знання – це інвестиції в майбутнє.